Вітання усім, це «Панюта підсумки» на YouTube-каналі «Ми Україна». Ми, не чекаючи кінця тижня, традиційно спілкуємося із цікавими людьми в цій студії на важливі теми. Сьогодні гість нашої програми – це Максим Білявський, віце-президент Energy Club. Пане Максиме, вітаємо. Слава Україні. В нашій студії. Героям слава. Внаслідок останнього масованого удару ворог поцілив і по об'єктах енергогенерації, і по об'єктах розподілу. «Укренерго» навіть 8 травня попереджало, що ймовірно може статися так, що і по всій країні будуть відключення світла. На слава Богу, цього не сталося 8 числа, але ситуація, я так розумію, важка. На превеликий жаль, ситуація більш ніж критична. Потрібно розуміти, що той весь масштаб уражень, які завдані були російською армією по об'єктам критичної інфраструктури, безпрецедентні. Тобто світова історія не знає таких прикладів, як з точки зору уражень і застосування усіх видів озброєнь, так і з точки зору наслідків, які були завдані. Якщо порівнювати фактично ураження і пошкодження об'єктів критичної інфраструктури у 2022-2023 році і, на превеликий жаль, ті пошкодження, які мають місце впродовж крайніх півтора місяці, це безпрецедентна ситуація. І ці наслідки, так чи інакше, нам потрібно ліквідувати в процесі підготовки до опалювального сезону. Міністр енергетики сказав, що понад 8 гігават генеруючих потужностей Україна втратила. А скільки це? Чи це багато? З чим це порівняти? Там це вся область без світла чи більше? Ну, я вам скажу наступним чином, що це приблизно 20% від встановлених потужностей по генерації об'єднаної енергосистеми України. Тобто п'ята частина того, що вироблялося, і воно зараз усього. Просто всього. Так, так. Приблизно його просто так. Зараз не існує, або воно в такому стані, або не існує, не може... або недоступно для генерації відповідно до експлуатації. Чому зараз? Бо всі очікували, що це станеться взимку під час опалювального сезону. Чому зараз ворог намагається зруйнувати енергосистему? Чого не до зими або під час опалювального сезону? На мій погляд, причин є декілька. Одна з них геополітична. Друга причина – техніко-експлуатаційна. Після виходу з осінньо-зимового періоду об'єкти критичної інфраструктури, енергосистеми виводяться з експлуатації на ремонти. І, відповідно, цей період найбільш нестійкий з точки зору підтримки балансу в енергосистемі. На мій погляд, ворог саме з цього розрахунку і здійснював фокусні, безпощадні і безпрецедентні обстріли. Що саме постраждало найбільше, якщо говорити по галузях, так, енергетики? Що є критичним у своїх пошкодженнях, враженнях? Найперше, це маневрові потужності. Чому? Тому що частота, до якої маневрові, ми з вами... ті, що дозволяють моментально регулювати дати електрику. Так, так. Оскільки базовим елементом стійкості енергосистеми України є частота, до якої ми з вами звикли, це 50 Гц. Ці 50 Гц потрібно щосекунди фактично забезпечувати. Для забезпечення звичної нам частоти якраз і застосовуються маневрові потужності. Тому у фокусі уваги ворога, на жаль, були маневрові потужності і об'єкти інфраструктури, тобто об'єкти системи передачі, це станції, підстанції великої напруги від 110 кВт і вище, і безпосередньо об'єкти розподільчих мереж. Тобто це мережі, які подають безпосередню електричну енергію до споживача. Це ж не випадково. Ви теж схиляєтеся до думки, що ці напади на енергоінфраструктуру українську розроблялися і розробляються ворожими фахівцями, інженерами? Так, абсолютно, на жаль, вірне твердження. Чому? Тому що без знань про улаштування енергетичної системи, без знань, специфічних знань по експлуатації енерготехнічних установок, спланувати таку безпрецедентну атаку неможливо. Тому російські енергетики, якщо можна їх ще так назвати, насправді це співучасники геноциду,
Вони є співучасниками повномасштабного вторгнення, так, повномасштабного вторгнення і фактично створення гуманітарної катастрофи, передумов для гуманітарної катастрофи. 8 травня «Укренерго» заявляло, що виведено з експлуатації кілька об'єктів гідроелектростанції, так, гідрогенерації. Виведення з експлуатації, знову ж таки, така формулювання, це тимчасово чи це дійсно пошкодження, які не дозволяють за допомогою води виробляти електрику? Скоріше за все, це виведення з експлуатації має характер тимчасового, якраз на період проведення позапланових, на жаль, аварійних ремонтних робіт. Взагалом потрібно розуміти, що таке гідроелектростанція. Це якраз і є та сама маневрова потужність, яка миттєво реагує по команді диспетчера на зміну обсягів споживання. Якраз баланс енергосистеми – це знак дорівнює між виробництвом і споживанням в певний конкретний період проміжку часу. Що найскладніше відновлювати? З обсягу, ну, з величини та з наявності, зі складності? Машинні зали теплових електростанцій – це перш за все. Важко відновлювати станції, які підключають генеруючі потужності до енергосистеми, оскільки вони доволі масштабні. Ну і загалом я б так навіть сказав би, що усі об'єкти енерготехнічні, які працюють за напругою вище, ніж 33 кВт, вони є складні як в експлуатації, так і відповідно у відновленні через велику кількість компонентів складових. І тут важливо також звернути увагу, що компоненти наразі таких станцій, підстанцій мало де випускаються. І вони є унікальними зі своєї точки зору, оскільки енергосистема інших країн світу улаштована дещо за іншим інакше принципом, так. Ну і тим більше ми не можемо сходити умовно там в будівельний супермаркет та й купити собі трансформатор, підсилювач або турбіну, так? Для... На превеликий жаль, так. Більше того вам скажу, що окремі енерготехнічні компоненти, вони габаритні за розміром, габаритні за своєю вагою. Наприклад, окремі трансформатори можуть мати вагу від 30 тонн і більше, в залежності від класу напруги і функції, які потрібно виконувати. Ну і по габаритам, так само, якщо ми говоримо про транспортування такого обладнання на великі дистанції, це теж доволі складне завдання. Чому? Тому що дуже багато є перешкод, тунелі, мости, які потрібно подолати, аби доставити це на місце. Абсолютно точно. Можна наперед це замовити? Чи спрогнозувати, що можна нам знадобиться в першу чергу і домовитися про це з виробниками? Спрогнозувати доволі складно. Це фактично задача із дисципліни теорії ймовірностей. Будь-який компонентний вузол або взагалі станція, вона складається з десятків тисяч одиниць. Така специфікація вкрай складна. Тому, на жаль, повністю змоделювати можливі наслідки тієї чи іншої майбутньої ворожої атаки практично неможливо. Тому доводиться цю роботу виконувати фактично в оперативному режимі. Але ця робота виконується і буде виконуватися. Чи можна це виробляти в Україні? Наскільки багато ми можемо забезпечити власноруч, чи без заходу, як то кажуть, нам не обійтися тут? Окремі компоненти раніше вироблялись в нашій державі. На жаль, окремі підприємства на сьогоднішній день зупинені. Окремі підприємства перебувають в процесі реінсталяції. Тому частину цих компонентів на майбутні періоди, звісно, ми будемо виробляти. Але питання в тому, що сам технологічний процес, наприклад, виробництва трансформатора звичайного, він триває від
щонайменше 5 місяців до 1 року, тому що саме обладнання промислового, такого, так, абсолютно, тому що обладнання такого типу вкрай складне. І складається з великої кількості компонентів. Ну, а ця пропозиція наших міжнародних партнерів, візьміть в нас те, що не працює, так, їхні закриті теплоелектростанції, наскільки воно може нам допомогти, чи воно нам потрібно? Воно нам потрібно, воно нам вже допомагає і буде допомагати, але потрібно розуміти, що безпрецедентність обстрілів, які мали місце, на превеликий жаль, в крайній місяць, і ніхто ще також не відміняв поняття технологічної спадковості, як не як, але впливають на поточний стан енергетичної системи. Тому не тільки енергетичний Рамштайн, але і це потрібно визнати, і підвищення тарифів, і цін на електроенергію, саме це інструмент належної підготовки до наступного опалювального сезону. Так, це гірка правда, але це об'єктивність, на мою думку. Скільки нам потрібно грошей для того, щоб відновити енергосистему, для того, щоб пройти наступний опалювальний період? На початку нашої зустрічі ми з вами проговорили, що приблизно 20% від встановленої потужності були виведені з ладу. Той чи інший спосіб. Це якщо в кімнаті будинку з 5 лампочок викрутити одну, це і є відчуття, да, що в нас перестало працювати. Приблизно так. Але повертаючись до балансової вартості, наприклад, енергосистеми? Енергосистеми, відповідно, об'єктів, які становлять 20% від енергосистеми, ми можемо уявити, який обсяг коштів необхідний хоча б для часткового повернення цих спроможностей до ладу. Я особисто вважаю, що це декілька десятків мільярдів євро. І тут потрібно також зрозуміти, що так, ми отримаємо і будемо отримувати фінансову допомогу, але вона не вирішить, на превеликий жаль, усіх наших глобальних проблем. Без електричної енергії не працюватиме економіка. А значить, у нас елементарно не буде достатньо обігових коштів для того, аби забезпечувати своє життя. Зараз у нас 2,64 для побутових споживачів в день, вночі в половину менше. Бізнес вже зараз платить приблизно 6 гривень за кіловат-годину електрики. Подейкують, що з 1 червня, з початком літа, тариф для побутових споживачів може бути переглянутий. Називають різні цифри від 3 до 4 і навіть до 6 гривень за кіловат. Як може змінитися ціна на електрику для побутових споживачів? Бо для бізнесу, я так розумію, поки що нема куди піднімати, чи піднімуть і для бізнесу? Насправді, влітку потрібно вирішити, щонайменше, на мій погляд, дві проблеми. Перша проблема, вона пов'язана з боргами на ринку електричної енергії. Я сподіваюся, що ця проблема хоча б частково буде врегульована. Ну і, безумовно, другий трек, друга задача – це, на превеликий жаль, але факт, ми не обійдемося без підвищення тарифів на електроенергію для домогосподарств, але із збереженням чітких алгоритмів надання субсидій тим домогосподарствам, які малозабезпечені. Стосовно діапазону, мені складно сказати, я не берусь прогнозувати, але сам факт того, що підвищення буде, так, на мій погляд, це вимушена міра, ми від неї нікуди не підемо і нам потрібно прийняти це рішення. Більше того вам скажу, що дійсно промисловість на сьогоднішній день сплачує приблизно 6 гривень, а в окремих випадках і більше, в кінцевому рахунку за електричну енергію. Але якщо ми порівняємо, скільки коштує кінцева вартість електричної енергії, яка, наприклад, генерується окремими модульними пристроями, ми з вами побачимо, що вона коштує від 10 гривень і вище. Тому, безумовно, краще вирішити задачу тилового забезпечення, краще вирішити задачу відновлення спроможності енергосистеми України, аніж розраховувати на малі модульні генератори, на малі модульні засоби збереження електричної енергії. Це не варіант.
Добре, нам відзавтра піднімають до 6 гривень за кіловат електрики всім побутовим споживачам. Чи вирішить це проблему оплати за електрику? Складно відповісти. Чому? Тому що я не володію інформацією про рівень розрахунків домогосподарств. Але всі з сьогоднішнього дня всі починають платити по 6 гривень за електрику. Це дасть нам той ресурс, так, який дозволить? Так. Я вважаю так. Це буде точка зростання, або навіть так скажу, відновлення фінансової ліквідності енергетичного ринку. Тобто у нас спроможності ринку електричної енергії, тобто наявність фактичних коштів, вкрай низька. І це безумовно зрозуміло, що обмежує можливості як і операторів розподільчих мереж, так і оператора системи передачі. Я вже не говорю про генеруючі компанії. Тому кошти на ринку мають бути. Це як банк, банківська установа. Якщо в ньому немає вкладів, якщо в банку немає обігових коштів, банк не існує. Банк закривається. На цьому етапі ми зараз, дякуючи погоді, так пораємося з цією проблемою. Знову ж таки, аварійна допомога від європейських партнерів, імпорт, який заходить до України з інших країн Європи. Чому ми не можемо і чи можемо ми розраховувати це ближче до опалювального сезону? Чи може нам допомогти Європа, коли в нас не буде достатньо енергетичних потужностей? Європа нам вже допомагає. І я хотів би нагадати, що саме в ніч з 23 на 24 лютого 2022 року відбулась практична синхронізація з об'єднаною енергосистемою Європейського Союзу. Це підвищило стійкість нашої енергосистеми до так званих миттєвих навантажень, розвантажень. Водночас у нас пропускна здатність інтерконекторів з європейською системою, на жаль, обмежена. І ті доступні потужності, їх ми можемо сприймати виключно як аварійна допомога. Тобто наявні спроможності підключення до європейської енергосистеми не покривають, на превеликий жаль, весь той дефіцит, який сформований внаслідок нищівних терористичних ударів Російської Федерації. Це складно, це довго створити ще кілька таких комутаторів, з'єднань з європейською енергосистемою? Це проект можливий. Я сподіваюся, він буде реалізований поступово. На цей проект так само потрібні кошти. Що такі інтерконектори, комутатори? Це те саме обладнання, яке потрібно закуповувати, яке потрібно інсталювати, змонтувати і ввести в експлуатацію. На це все потрібні кошти. Тоді чим ми можемо привабити в українську енергетику закордонні інвестиції, якщо в нас насправді сьогодні війна, бізнес буде зацікавлений, йому цікаво іноземний бізнес розвивати українську енергетику? На мій погляд, так. У нас є потенціал в сегменті розподіленої генерації. З однієї сторони, з іншої сторони, нам потрібно вирішити регуляторні задачі стосовно швидкості і здешевлення приєднання майбутніх генеруючих потужностей до енергосистеми України. Враховуючи поточну ринкову ціну, по якій ми можемо, ми як, наприклад, генеруюча компанія, можемо реалізовувати електричну енергію, звісно, економічний зиск в цьому є. Більше того скажу, що в нашій державі розвивається сегмент ринку електричної енергії, такий як ринок допоміжних послуг. Тобто це готовність тієї чи іншої генеруючої потужності надати послугу по балансуванню. Це те, про що ми з вами говорили, маневрові потужності. Тому інтерес, потенційний інтерес, на мій погляд, є. Потрібно вирішувати питання, повторюсь, з легким приєднанням до енергомережі, це перше, і, безумовно, захист інвестицій. Держава каже, що буде розвивати атомну енергетику, тому що це дешевий спосіб та виробництво електрики. Наскільки це швидко, в ідеальних умовах, і чи дійсно за цим майбутнє, це те, що може нам надолужити ту нестачу в енергосистемі? Майбутнє є, водночас технології малих модульних реакторів потребують свого вдосконалення і потребують, на мій погляд, доволі обережної експлуатації. Десь така відповідь. Якщо говорити
стосовно підготовки до наступного опалювального сезону, так, осінь або зима, станом на сьогодні наша енергосистема, скільки нам треба надолужити, аби більш-менш спокійно пройти наступну зиму? Підготовка буде до опалювального сезону досить кропіткою. До цифр вдаватись не буду, аби не надавати ворогу лишньої інформації. Я вважаю, що ми зробимо все можливе і неможливе. Українські енергетики вкотре підтвердять свій рівень професіоналізму, але нам потрібно підготуватись до неминучого зростання цін на електроенергію і тарифів, відповідно, це перше. Друге, нам вкрай важливо пришвидшити усі ті інвестиційні проекти, які націлені на розвиток розподіленої генерації, і, безумовно, захистити, створити екосистему захисту іноземних інвестицій. Ну і захистити власне об'єкти, так, абсолютно, через те, що скільки б ми не відновлювали, якщо небо не буде захищене, ми будемо це робити знову і знову. А для цього що? Знову і знову гроші або з бюджету, або від західних партнерів. І зрештою це здорожчатиме, так, виробництво енергетичних потужностей. І ми про це говорили, і моє відчуття, що ми можемо дійти до такого етапу, коли електрика в Україні мусить бути дорожчою, ніж в Європі, бо інакше ті гроші ніяким чином не повернуться. Так, це, на превеликий жаль, наслідок повномасштабного вторгнення терористичних російських військ. Маємо надію, що небо буде закрите, що наші енергооб'єкти будуть захищені, і, власне, наша енергосистема, незважаючи на ті виклики, які сьогодні на собі відчуває, вона впорається із цим викликом у вигляді російської навали. Дякую за розмову. Максим Білявський, віце-президент Energy Club, був гостем нашої сьогоднішньої програми.